Цього разу давайте поговоримо про інтегрування частинами. Як приклад, давайте знайдемо інтеграл x помножити на e у степені 2x по dx. Спочатку визначимо f від x. Диференціюючи x і e у степені 2x, відповідно x стає 1, а e у степені 2x стає 2e у степені 2x. Отже, нехай f від x – це x, який має більш простий вигляд для диференціювання. Далі перетворіть формулу. Перетворіть вихідний вираз так, щоб при диференціюванні отримати g від x або e у степені 2x. У цьому випадку ми знаємо, що диференціювання e у степені 2x дасть 2e у степені 2x. Тому e у степені 2x дорівнює похідній e у степені 2x поділити на 2. Отже, e у степені 2x поділити на 2 є g від x. Далі диференціюємо за формулою. З f від x, g від x відняти диференціал від f' від x, g від x по dx. У цьому випадку x помножити на e у степені 2x поділити на 2, відняти інтеграл x' помножити на e у степені 2x поділити на 2 по dx. Нарешті давайте обчислимо частину інтеграл x' помножити на e у степені 2x поділити на 2 по dx. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Відповідь 1 друга х синус 2х додати 1 четверта косинус 2х додати c. Ви правильно виконали вправу. На завершення повторимо пройдений матеріал. Як приклад, давайте знайдемо інтеграл x помножити на e у степені 2x по dx. Спочатку визначимо f від x. Диференціюючи x і e у степені 2x, відповідно x стає 1, а e у степені 2x стає 2e у степені 2x. Отже, нехай f від x – це x, який має більш простий вигляд для диференціювання. Далі перетворіть формулу. Перетворіть вихідний вираз так, щоб при диференціюванні отримати g від x або e у степені 2x. У цьому випадку ми знаємо, що диференціювання e у степені 2x – дасть 2e у степені 2x. Тому e у степені 2x дорівнює похідній e у степені 2x поділити на 2. Отже, e у степені 2x поділити на 2 є g від x. Далі диференціюємо за формулою. З f від x, g від x відняти диференціал від f' від x, g від x по dx. У цьому випадку x помножити на e у степені 2x поділити на 2, відняти інтеграл x' помножити на e у степені 2x поділити на 2 по dx. Нарешті давайте обчислимо частину інтеграл x' помножити на e у степені 2x поділити на 2 по dx. На цьому заняття на сьогодні завершено.